Я снимаю. Ебать, паровозище, сука. Паровозик. Навіть шопку ти не вибрався. Риб. Вибий. Піднімаю вгору. Трошки. Фіксон теж сильно попускати не треба, да? Тобто... Ну, там в нього коряги рядом, йому не можна. А в цілому можна, да, типу, вимарювати? Чи це все хуйня? Бачиш, він внизу дно ховається, блядь. Не може бути. Туди в берег іде, хоча він стояв там. А він отуди тягне добре. Не знаю, що він відривався там в полях. Опа, на базу. А и он только что рыбка хлюпнула. Ясно, я, блядь, теперь чувствую, в следующих рыбалках буду такие разочарован, что ну я нахуй. После такой рыбалки, блядь. Так. Опа.